їхати. Але в Москві там йому просто дорога не цікава. Dream team. Сейчас стики подниматься. Что? В эфире Drop MTB Enduro TV. Скільки метрів, знаєш? 22. 20, як рік, якого не було. Тяжким. І вилітаю з тої фіні, і тільки спрячу їхав. У мене під ровером. Добре, що я їхав швидко, бо їхав швидко помаліше, просто би всадився на неї. Я просто її перелітаю, зупиняюся. Передаємо привіт директору, тренеру. Всім тренерам і директорам. І там степу. Ці приймачі були до того. І чувак. Але ми і вкатували нормально, і пиво пили. А в тебе там що, колодки є? Пацки піднялись на Петросіаду. Розказують історії. Зграють їм в спірцях. Єй! Накачаємо колесо, якщо воно накачає. Це поворот. Мало бути якась кульмінація, і от вона є. Ну чекай, ланцюг вже приїхав на пошту, я бачив, і зірка пер... Черв'ячком тут не обійдеться. Коли є два рази водій. Тут знову є синя. Так, ну ми на роверах.